відчуває сьогодні в цьому красивому місці, запрошуємо від тощу відкрити пам'ятний знак. Зараз буде тут говоритися історія, нова українська історія. Подякувати організаторам за запрошення, за цю ініціативу. Це дійсно є унікальним проєктом, який охоплює багато областей. І дуже приємно, що одна з локацій знаходиться в нашій області. Цей проєкт поєднує стільки городів, як Київ, Світлогорськ, Нікополь, Берислав, Каховка, КПВВ, Каланчак. І дійсно Крим. Крим – це наше. Крим – це Україна. Я дуже рад, що ми маємо таку велику, огромну можливість представити нашу культуру в вашому місті, в вашому місті. Про проблеми кримсько-татарського народу я знаю, не послухав, а з перших уст. Так як всі прекрасно знають, що Мустафа Джемілєв – це є лідером меджлісу, і я знаю, що його дуже всі поважають. Що хочу сказати про дану ініціативу і ту роботу, яку ви робите. Це дуже важливо. Важливо історично зшивати нашу країну. Дуже приємно і несподівано, я не знав, чесно скажу, що не знав, що саме в Світлогірську знаходилася стоянка Чумаків. Тож, хочу подякувати всім за такі прекрасні ініціативи. Політика політикою, але історія і те, що відбувалося раніше, історія повинна нас об'єднувати, не роз'єднувати.